На першому діловому новини у студії. Катерина Котенкова, вітаю вас. Реінтеграція Донбасу з цієї теми розпочинають новий політичний рік народні депутати. Сьогодні уперше на погоджувальну раду зібралися голови фракцій, керівники парламентських політичних партій та позафракційні. Уже завтра законопроект у другому читанні винесуть на голосування до сесійної зали. Чи вистачить голосів для ухвалення документу, знають наші журналісти. Законопроект про реінтеграцію Донбасу – пріоритетне питання першого у цьому році пленарного засідання парламенту. Ключові поправки до документу профільний комітет вніс ще минулого року. Зокрема, визнали Росію країною-агресором, визначили конкретну дату початку окупації та додали питання Криму. Вже від початку року маємо низку важливих законодавчих завдань. Я хочу підтримати Голову Верховної Ради і запросити всіх цього тижня дійсно розглянути у другому читанні закон про реінтеграцію Донбасу 7163. Нагадую, що ініційований президентом України законопроект про деокупацію частин Луганської та Донецької областей прямо визнає Росію агресором, вводить на законодавчому рівні поняття російська окупаційна влада та російські окупаційні війська. Більшість парламентських фракцій підтримують законопроект із внесеними поправками та переконують, це буде потужний удар для Кремля. Тим паче, паралельно із вітчизняним законом міжнародна спільнота готує проти Росії масштабний пакет санкцій. Україна повинна діяти радикально, кажуть народні обранці, адже порушення прав наших громадян на окупованих територіях частішають. Законопроекту, який нарешті законодавчо закріпить факт збройної агресії Росії на Донбасі, визначить факт тимчасової окупації не лише Криму, а й Донбасу, що зумовить відповідні правові наслідки та адекватну міжнародну правову відповідальність для держави-агресора. Цей закон створить правові передумови для формування консолідованої претензії України до агресора. Росія і її керівництво понесе належну політичну, кримінальну і матеріальну відповідальність за міжнародні кримінальні злочини, вчинені проти України та українських громадян. Однак не всі партії вважають законопроект якісним, мовляв, він суперечить міжнародним угодам України. І в ньому немає жодного слова про план відновлення соціальної складової на окупованих територіях. Якщо цей законопроект буде прийнятий, він суттєво ускладнить роботу посередницької місії, яка сьогодні працює у складі спецпредставника Сполучених Штатів Америки, представника Російської Федерації. А саме головне, цей закон не дає відповіді, яким чином відновити територіальну цілісність держави і повернути територію людей дипломатичним шляхом. Тому наша фракція виступає проти прийняття цього закону. Ми вважаємо, що він не відповідає інтересам держави і громадян України. Документ масштабний та дискусійний, кажуть депутати, тому обговорення може затягнутися. Однак проголосувати за законопроект хочуть ще у першій половині вівторка. Коли запрацює в Україні Вищий антикорупційний суд? Завтра можемо наблизитися до відповіді на це питання. Наразі у парламенті зареєстровані 4 документи, альтернативні до президентського законопроекту. І депутати мають визначитися, чи включати їхній розгляд до порядку денного, розповів спікер парламенту Андрій Парубій. Якщо голосів вистачить, документи почнуть вивчати у профільному комітеті. Завтра буде пропозиція включити їх лише в порядок денний сесії, що дає підстави комітету їх розглядати. А розглядати вже в сесійній залі ми зможемо тільки після відповідного розгляду комітету. Яким же буде рішення комітету? Наскільки він зможе в поправках, наскільки він зможе в дискусії, власне, запропонувати рішення Верховній Раді України, таке і буде обговорюватись на засіданні. Тим часом законопроект про антикорупційний суд, запропонований Петром Порошенком, розкритикував Міжнародний валютний фонд. У висновках аналітиків йдеться, у президентській редакції документ суперечить рекомендаціям Венеціанської комісії, а також несумісний з програмою співпраці між Україною та МВФ. Лист із відповідними зауваженнями західні кредитори надіслали як до адміністрації президента, так і до Кабінету міністрів. Послання складається з 3 сторінок. Серед іншого вказано, законопроект не відповідає юрисдикціям Національного антикорупційного бюро та спеціальної антикорупційної прокуратури. Найбільше нарікань щодо добору людей у мантіях. Фонд вимагає, щоб представники світових донорських організацій мали право блокувати призначення суддів, яких вважатимуть недобропорядними. Громадська думка має бути вирішальною, а не просто дорадчою, наголосили в листі.
Глава держави найближчим часом внесе до Верховної Ради подання на призначення членів Центральної виборчої комісії. Про це повідомила представник президента в парламенті Ірина Луценко. Вірогідно, зі списком кандидатур народні обранці ознайомляться вже цього тижня. Зауважу, термін повноважень 13 з 15 представників ЦВК збіг ще влітку 2014-го. Проте з посад їх не звільнили, тож вони автоматично продовжували виконувати свої повноваження. І тільки торік Петро Порошенко подав до парламенту перелік нових претендентів на місця у Центрвиборчкомі. Та парламентський спікер Андрій Парубій заявив, що голосів для призначення цих осіб забракне. І згодом звернувся до гаранта з проханням підібрати інші прізвища. Два бельгійських винищувачі піднялися в небо для перехоплення російських бомбардувальників. Як повідомила місцева преса з посиланням на військові джерела, F-16 супроводили російські Ту-160, які помітили над акваторією Північного моря. З минулого четверга Брюссель відповідає за безпеку повітряного простору країн Бенілюксу. В цій місії Бельгія по черзі міняється позиціями з військово-повітряними силами Нідерландів. Підходи Києва і Москви щодо розміщення миротворчої місії на Донбасі дуже різняться, констатував міністр закордонних справ України Павло Клімкін за підсумками діалогу зі своїм російським колегою Сергієм Лавровим. Позиції дуже далекі, наголосив очільник зовнішньополітичного відомства, додавши: «Маємо працювати далі». Говорили також про заручників і політичних в'язнів. Утім, наразі жодних конкретних домовленостей. Своєю чергою президент Петро Порошенко готовий помилувати одну з державних зрадниць, щоб прискорити процес обміну полонених. Глава держави поставив перед представниками контактної групи завдання, друга хвиля передачі ув'язнених має відбутися вже найближчим часом. А тим часом Росія продовжує відкривати кримінальні справи проти українських армійців, які беруть участь в антитерористичній операції. Так, слідчий комітет Федерації відкрив два нових провадження проти військових Збройних сил України та нацгвардійців за нібито застосування заборонених засобів і методів ведення війни. У результаті чого троє мирних мешканців Донбасу начебто отримали поранення. Загалом подібних справ у Росії вже близько 150. Сьогодні на Корейському півострові відбувся другий етап переговорів між Пхеньяном і Сеулом. Представники обох Корей говорять передусім про участь північнокорейських спортсменів у зимовій олімпіаді. Та замить розпочнеться в південно-корейському Пхенчхані. Наразі відомо, на змагання поїде пара фігуристів. За непідтвердженими даними йдеться також про створення об'єднаної жіночої команди з хокею. За останні два роки Пхеньян і Сеул уперше збираються за столом переговорів. Раніше в новорічному зверненні до громадян лідер КНДР Кім Чен Ін заявив, що готовий відправити на Олімпійські ігри своїх спортсменів. У відповідь Сеул і Вашингтон пообіцяли не проводити військові навчання на момент проведення змагань. Зимові Олімпійські ігри пройдуть з 9 по 25 лютого. Ми попередньо домовились, що розглянемо питання розділених сімей після того, як поліпшиться геополітична ситуація на півострові та відносини між двома країнами. Це одна із головних наших цілей. Загалом нас чекає широка дискусія щодо налагодження зв'язків Пхеньяна та Сеула. Папа Римський Франциск заявив, що боїться ядерної війни. У цьому понтифік зізнався журналістам під час свого візиту до Перу. Мовляв, достатньо буденного непорозуміння чи будь-якого конфлікту, щоб менш стримана сторона натиснула на смертельну кнопку. Свою поїздку до Перу Франциск розпочав із молитви в соборі Святого Петра в Лімі. По завершенні богослужіння понтифік звернувся до постави. На честь Всесвітнього дня мігрантів і біженців промову присвятив проблемі глобальної міграції. Люди на місцях часто бояться, що нові люди зруйнують встановлений порядок і понівечать те, що до них створювали роками. У тих, хто тільки збирається переселятися, свої страхи – зіткнень, судження, дискримінації, злиднів. Сумніватися чи боятися – нормально. Погано, коли ці емоції керують нашою реакцією на людей, стають на заваді взаємоповаги та довіри.
не завадив візиту понтифіка і землетрус, що сколихнув Перу напередодні. Недільного ранку у південь країни струснуло семибальними поштовхами. Загинув один місцевий житель. Чоловіка завалило камінням. Поранень зазнали 65 людей. Їм усім надали медичну допомогу. До зони лиха прибув президент Перу Пабло Кучинський. Каже, в постраждалих регіонах запровадять надзвичайний стан, щоб швидше виділити кошти на відновлення будинків і доріг. Щонайменше 15 людей постраждали через обвал стелі в будівлі фондової біржі в Джакарті, Індонезія. За словами очевидців, міжповерхові перекриття падали великими брилами, вестибюль перекрило уламками. Також не працює водопостачання. Інцидент стався під час обідньої перерви, тож значної кількості поранень вдалося уникнути. Нині квартал очепила поліція, потерпілих евакуюють рятувальники. Причини і обставини катастрофи невідомі. Слідчі переконують, вибухів у будівлі не було. На цьому все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті fbc.net.ua. Лишайтеся з першим діловим.